Добрий вечір, це столичні новини у студії Лілія Гулей. На початку короткий анонс тем. До кінця грудня Шулявським мостом поїдуть автівки. Як триває будівництво переправи? Відео мера Києва. Чистили озеро, знайшли арсенал зброї. На Солом'янці у парку Відрадний виявили снаряди часів Другої світової. Борделі під захистом поліції моралі. СБУ затримала підполковника і капітана, які кришували місця розпусти за регулярну плату. Мордобій у парламенті. Архів кулачних розбірок депутатів поповнився новими кадрами. За що почубилися народні обранці? Шахтар Аталанта. Година до початку гри. В обидвох команд є шанси пройти в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. На чиєму боці Фортуна? Шулявський міст – активна фаза будівництва. Після встановлення останнього прогону нового шляхопроводу будівельники вже завершили зварювальні роботи з приєднання до конструкції мосту. Подробицями будівництва переправи з киянами поділився на своїй фейсбук-сторінці мер Віталій Кличко. Наразі майже завершили облаштування насипу до шляхопроводу з боку вулиці Вадима Гетьмана. Закінчують роботи зі зведення підпірних стін і мереж зливової каналізації. І з боку вулиці Довженка теж тривають роботи з облаштування підпірних стін та насипу, зазначив мер. Також на об'єкті відбувається спорудження лівоповоротних і правоповоротних з'їздів зі шляхопроводу. Будівельники готуються до асфальтування полотна нового мосту. Робимо все, щоб в кінці грудня відкрити рух Шулявським шляхопроводом, запевнив Віталій Кличко. Чистили озеро, а натрапили на ціле кладовище снарядів часів Другої світової. У Солом'янському районі у парку Відрадний близько 10-ї ранку робітники, котрі чистили водойму, натрапили на військовий снаряд. На місце викликали поліцію, піротехніків та ДСНС. Вибухотехніки вилучили боєприпаси і відвезли на полігон. Та це був лише початок. З'ясувалося, що дно озера буквально всіяне різними вибуховими пристроями часів Другої світової. Територію огородили стрічками. Мешканці прилеглих будинків кажуть, такі знахідки у цьому районі не рідкість. Про той, який було знайдено десь приблизно тиждень тому, чула, там писали, знаю, що приїжджали сапери. Не впевнена, що він був один, мені здається, їх було кілька. Краще, що їх все ж таки дістали і вони не здетонували, аніж якби вода розмила ґрунт, і діти, які тут дуже часто граються, могли його якось пошкодити, і тоді вони здетонували. По словам, як на прошлому тижні знайшли 5 штук, по словам піротехніків, ще тут поточечно є деякі заряди, ще лежать, може, будуть знаходити. Скільки площі ще потрібно, ну, перекопати? До кінця, до. Там вийдіть, подивіться на цьому і побачите, там, де ми повинні з'єднатися з тим шмутом. Спецоперація «Грім» у Яготині. Затримують озброєного чоловіка, який стріляв по екіпажу поліції. Як повідомили у відділі комунікації поліції у Київській області, патруль приїхав на виклик через неправильну парковку легковика, який загородив проїзд іншим. У цей час невідомий чоловік з рушниці відкрив вогонь по правоохоронцях, після чого зі зброєю заховався на власному подвір'ї. У результаті стрілянини пошкоджено службовий автомобіль, у поліцейських не влучило. На місце події викликали бійців спецпідрозділу, оперативників та експертів-криміналістів. Поки невідомо, чи вдалося затримати стрілка. Начальник відділу поліції моралі Києва кришував борделі. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Затримали заступника начальника Київського управління Нацполіції по боротьбі з торгівлею людьми і начальника відділу по боротьбі зі злочинами проти суспільної моралі. Як встановили оперативники спецслужби, підполковник і капітан поліції щомісяця отримували від сутенерів по 2000 доларів і заплющували очі на роботу борделів. Якщо провину офіцерів доведуть, можуть ув'язнити на строк від 5 до 10 років. Мордобій у Верховній Раді. Під час засідання аграрного комітету дісталося нардепу від «Слуги народу» Андрію Богданцю. Він намагався переконати присутніх, що тернопільчани, які його вибирали до парламенту, підтримують продаж землі. Але на прохання назвати, бодай, прізвища не спромігся. Відтак зчинилася бійка за участю свободівців. Кулаками розмахували Едуард Леонов, Юрій Сиротюк та Ігор Мірошниченко. Кадри бійки опублікував Андрій Якобчук, підписавши: «Такого махача Верховна Рада давно не бачила».
Як зазначила депутат від «Слуги народу» Ірина Верещук, на засіданні були представники Асоціації фермерських господарств. Активісти намагалися домогтися зняття з розгляду закону про ринок землі. На цьому наполягала і Юлія Тимошенко. Голова комітету Микола Сольський на це не пішов, лише запропонував перенести розгляд документа на завтра. І фракція «Слуга народу» звернулася із заявою до правоохоронців. Андрій Богданець зараз у лікарні з підозрою на струс мозку. Про це повідомила заступник голови фракції Євгенія Кравчук на своїй сторінці у Фейсбук. 14-річного хлопця з Ірпеня знайшли. Про це повідомила інспектор з ювенальної превенції Ірпінського відділу поліції. Неповнолітнього, нагадаю, шукали добу. Хлопець пішов з дому і не виходив на зв'язок із рідними. Нині із підлітком усе гаразд. На Позняках мотоцикліст збив на смерть пішохода. Подія сталася напередодні пізно увечері на вулиці Ревуцького. 81-річний чоловік перетинав проїжджу частину з 6 смугами руху у забороненому місці. Кермувальник «Ямахи» відреагувати не встиг. Дідусь загинув на місці. 38-річний пілот ушпиталений. Тютюновий дим, сміття, таргани, шум, нічні дзвінки у домофони. З такими незручностями змушені миритись жителі багатоповерхівок, у яких незаконно діють гостели. Наразі у Києві вже виявили понад 200 таких закладів, і майже всі вони порушують санітарно-технічні норми і не мають права розміщуватись у житлових будинках, не платять податки. Столична влада з правоохоронцями продовжує рейди нелегальними нічліжками. Як інспектували Святошинський район, бачила Христина Срібняк. На проспекті Леся Курбаса 1 хостел хоч і розташувався в багатоповерхівці, але в нежитловому підвальному приміщенні та має окремий вхід. Його власники навіть попіклувалися про пожежну безпеку та облаштували куточок споживача. Але на цьому позитив закінчується. Кожна з 3 маленьких кімнат щільно заставлена 5 двоповерховими ліжками, без вікон та вентиляції. Як жити в таких умовах, навіть складно уявити. Є державні стандарти України, де є визначення, ну, такого технічного визначення, що таке ось хостел і які повинні бути умови у цьому хостелі. Це заклад, який повинен бути обладнаний не менш ніж 2 санвузлами, не менш і повинно в ньому проживати не більше 20 осіб. А цей гостел на Ірпінській 68, напевно, найчистіший з тих, які бачила комісія. Його комендантка від неочікуваної перевірки розгубилася, але до приміщення пустила та навіть попросила одягнути бахіли, бо щойно прибралася. Тут на 3 кімнати 20 ліжок. Чоловіки та жінки мешкають окремо. Попри видиму чистоту, в гостелі його сусіди мають на що скаржитись. І ліфт ламають, і двері виривають внизу, навіть ручку железну оторвали. Вони, ну, у нас же ж от этот ключик, на магніті, да? Вони виривають просто двері, воно ж магніт. І закрити його, невозможно. І міліцію ми визивали, і п'янство тут, і сюди підключаються, відкривають, телефони свої заряджають. Вони час від часу можуть набирати, казати, що ми мешкаємо на 10 поверсі, і заходять в дім. Або чекають на вулиці, вони також можуть чекати на вулиці і потім заходити. Мені іноді страшно, бо я ще працюю і повертаюся додому дуже пізно. До слова, усім киянам, хто стикається з проблемними нелегальними гостелами, чиновники радять фіксувати порушення та колективно звертатись до районних державних адміністрацій. Христина Срібняк, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». У Каталонії сталася пожежа на хімічному заводі. 2 людей поранені. Жителям не рекомендують підходити близько до району пожежі. Вогонь досі активний, горять 2 резервуари з розчинниками. Із заводу евакуювали всіх працівників. Влада рекомендує людям не виходити з будинків і не брати воду із річки Бесті. А у Києві фіксують забруднення повітря в районі станції метро Лісова. Поруч розташований завод «Радикал», що вже давно не працює. Показники випарів ртуті на території подекуди перевищують норму в 16 разів. Територію заводу проінспектували урядовці і представники міської адміністрації. Забруднена територія не огороджена, не охороняється. Ну, а поруч 2 житлових будинки – офіси, ринок і культурний центр, де регулярно влаштовують фестивалі.
Аби мінімізувати шкоду для людей, територію заводу передусім мають закрити. На цьому наголосив заступник міністра енергетики та захисту довкілля Роман Абрамовський. Столична влада планує демаркуризацію радикалу. На роботи з видалення залишків ртуті з міського бюджету спрямують більше 4 мільйонів гривень. Директорці Одеського коледжу обрали запобіжний захід – домашній арешт з носінням електронного браслету. На місці згарища тривають пошуки іще 4 зниклих, і сьогодні вдалося опізнати 5-ту жертву – 48-річну Наталію Третьякову. Загальна кількість загиблих – 12. Мерія Одеси виділить родинам загиблих одноразову допомогу у розмірі 120 тисяч гривень. Постраждалим видадуть компенсації від 20 до 80 тисяч, залежно від ступеня тяжкості їхнього стану. Виділить гроші і уряд – 4 мільйони гривень, по 200 тисяч родинам загиблих і по 50 тисяч постраждалим. Про це повідомив прем'єр-міністр. Це, звичайно, недостатня сума для того, щоб якимось чином там компенсувати чи там зарадити горю цих людей, але там те, що держава сьогодні може собі дозволити, ми виділяємо для того, щоб цих людей допомогти і їм підтримати. Так само ми зараз контролюємо, щоб всім тим, кому необхідна допомога, вона була надана на місці, там в Одесі, в тому числі медична допомога. Закон про столицю будуть обговорювати з містянами. Автори законопроєкту, народні депутати від «Слуги народу», організовують у всіх районах столиці публічні обговорення документа постфактум, адже його вже ухвалили у першому читанні. В цілому планували проголосувати до кінця року, але вирішили все ж почути думку киян. Як відбувалась зустріч з громадою у Дарницькому районі і що, власне, передбачає провладний законопроєкт про столицю, Мар'яна Черкасець розкаже. 244 голоси за. 3 жовтня спікер парламенту проголошує, закон про столицю ухвалено у першому читанні. Документ передбачає відновлення райрад, розділення повноважень мера та голови КМДА, скорочення кількості депутатів Київради зі 120 до 80. Та попри те, що проєкт закону ухвалили 2 місяці тому, слуги вирішили обговорити його із киянами лише зараз. Закон, безперечно, завтра ваше життя краще не зробить. Але те, що він може зробити, очевидно, кілька речей. Він може допомогти подолати корупцію, він дасть вам можливість впливати на рішення, які є у Києві, і він нарешті може зробити Київ принаймні не гіршим, ніж, перепрошую, Вінницю чи Харків. З півсотні мешканців прийшли поспілкуватись з авторами проєкту. Утім, бажаним дискусіям засть. Адже тут свої правила – не перебивати, говорити по черзі та 1 хвилина на виступ. Кияни ж кажуть, до уже ухваленого закону мають деякі питання. Не можна сказати, що повністю згоден. Є спірні питання. Ну, те, що там позитивно, що передбачається створення районних рад у місті Києві. Повернення до них, точніше, вони колись були, а потім вирішили можновладці, що це не потрібно. Щодо пропозиції розділити повноваження київського міського голови та голови КМДА, то мер столиці очолюватиме київський магістрат. Виконавчий орган міської ради головуватиме на засіданнях Київської міськради, а голова Київської міської державної адміністрації здійснюватиме нагляд за дотриманням Конституції та законів України органами місцевого самоврядування та координуватиме діяльність територіальних органів. Історично у Києві був довгий період, більше 400 років, коли у Києві було самоврядування. Першого дня цього періоду до останнього існував магістрат. І коли 184 роки тому Російська імперія забрала у Києва самоврядування, воно не поверталось того часу. Ну і ми його повертаємо магістрат. Київ доволі старе місто, і воно має право на свою історію. Автори презентують нову концепцію закону про столицю, наголошуючи, що це забезпечить право на насолоду від життя в місті і його споглядання. Неможливо план соціально-економічного розвитку, якщо ми на сьогоднішній день не знаємо в Дарницькому районі, скільки фактично проживають. Поэтому никто из вас не знает, сколько должно быть врачей, сколько должно быть учителей, сколько должно быть педагогов, которые могли бы всесторонне развивать интересы наших детей, а также которые могли бы организовать досуг нашей молодежи. Народні обранці запевняють, готові до публічного обговорення цього закону з громадою, думки яких будуть враховані. Сьогодні слухання в Деснянському районі. Мар'яна Черкасець, Євгеній Степанов, телеканал Київ. Це столичні новини. Далі у випуску про такі події. У
Учора жартував, сьогодні у кайданках. Мінера, що брехав про замінування київської мерії, затримали. Земельний конфлікт на Троєщині. Мешканці відвоювали територію у підприємця, аби не зводив під їхніми вікнами ринок. Не рубай ялинки, бо вдома новорічна красуня перетвориться на скунса. Дієвий метод боротьби з браконьєрами. Куди зник їжачок у тумані? На Рейтерській прибрали відому скульптуру. Чи повернеться арт-об'єкт у сквер? Затримали підозрюваного у псевдомінуванні київської мерії. 52-річний чоловік телефонував зі столичного залізничного вокзалу. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Києва. Особу аноніма встановили, затримали і вже повідомили про підозру. Наразі вирішують питання про обрання запобіжного заходу. Максимальне покарання – 6 років ув'язнення. Земельний конфлікт на Троєщині. Мешканці мікрорайону, що живуть на Маяковського, завадили підприємцю знову звести під їхніми вікнами торгові точки. Стихійна торгівля у цьому місці тривала роками. І ось коли земельну ділянку віддали під упорядкування підприємцю, з'ясувалося, що він має схожі плани. Люди наполягли на громадських слуханнях. І ось чим усе закінчилось. Троєщина. 15 років. Ось на цьому місці під вікнами багатоповерхівки на вулиці Маяковського існував стихійний ринок. Це суцільний жах, який не давав людям спокійно дійти до власної квартири. Не знаємо всі ці прелісті, що в нас туалети в дворах, сміття в дворах. Ну тут же ж 5 алкоточок було. Алкаші у нас спали в дворах, на дитячих площадках. Це жах який-то. Ми прожили в цьому жахі дуже багато років. Коли стихійну торгівлю звідси прибрали, почалася боротьба за землю. 2018-го цю ділянку на 5 років взяв в оренду один із місцевих підприємців і огородив парканом. Але тоді мешканці будувати нічого не дозволили. Хочуть облаштувати сквер на честь воїнів АТО Деснянського району. Уже зібрали понад 1000 підписів. Ми тут якийсь меморіал зробимо і будемо доглядати самі мешканці цю зелену зону. І хочемо, щоб тут була тільки зелена зона. Ніяких ларків, ніяких базарів, ніяких грального бізнесу, щоб тут не було. Щоб поставити крапку в земельному питанні, сторони конфлікту збираються на громадські слухання. Слово дають підприємцю Олександру Сухарському. Той показує бізнес-проект, але люди не розуміють, яку територію він зможе забудувати торговими рядами. Тож, що і як будуватиме на проспекті Маяковського 60/10, цікавимося особисто. Реконструкцію. Реконструкцію зробити. Реконструкцію на ринку. Там потрібно просто ці мафи, які є, їх потрібно упорядочити. Які мафи, до якого будинку. Дівчинка, давайте так, я не можу відповідати на такі питання. Я не розумію, ну, навіть, що вам відповідати. Чи будуватиме нові торгові ряди поруч з будинком на Маяковського 62А? Це питання підприємець навіть до кінця слухати не став. Я не розумію, де там будинок 62, чесно говорю, я не знаю. Якщо ви маєте в виду, що... Будет ли что-то делаться на придомовой территории? Смотрите, ни придомовую территорию, ни парковую зону, никакую в соответствии с требованием законодательства, которую нельзя отводить, мне не отвели. А далі ще цікавіше. Виявляється, 36 соток землі підприємець отримав під експлуатацію та обслуговування торговельного комплексу на підставі майна. А це магазин на 60 метрах квадратних. Там велика земельна ділянка, 36 соток, і отак от збоку стоїть його малесенький магазинчик. Йому цю всю територію відділили під експлуатацію та обслуговування його ж магазина. А він хоче тепер оці ці мафи, що там стоять, він хоче там щось побудувати, типу, на зразок ринку. Окрім того, через цю ділянку проходить безліч інженерних мереж – електро-, водо- та газопроводи, колектор. Тож у департаменті архітектури пропонують скоригувати проєкт, перемістивши зупинку громадського транспорту. Далі лунають думки поділити ділянку між громадою та підприємцем, але бізнесмен проти. Слухання завершуються голосуванням на користь громади. Тож депутати готові подати проєкт про розірвання договору з підприємцем. Оксана Цибуля, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Маєте схожі проблеми, вболіваєте за долю району, в якому проживаєте, ну а може зіштовхнулися з іншими і ще складнішими проблемами? Пишіть нам на адресу stn.kyivtv.com, будемо висвітлювати і вирішувати питання разом. Київ на вашому боці. Говорити про наркозалежних толерантно і без дискримінації. Цьому навчали журналістів, представників громадських організацій та активістів у столиці на інтерактивному заході «Інфозакладка». Організатор – один із благодійних українських фондів.
розповідали, як виявити і як боротися з підлітковою наркозалежністю. В Україні поки немає стандартного лікування для наркозалежних, зауважують організатори. На жаль, в Україні немає стандартизованої допомоги наркозалежним. Це означає, що певні програми базуються на такому власному досвіді і професійному, і особистому. І це теж треба враховувати перед тим, як формувати матеріал про наркозалежність. Наркотики є різні, і лікування теж досить специфічне. Поліція Києва влаштувала на Хрещатику флешмоб. У рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» обладнали тематичне наметове містечко, де розповідають про те, як захиститись від насильства і куди звертатись по допомогу. Аналогічні заходи проходять майже у кожному районі. Нагадаю, у Києві працює і телефон довіри для жертв домашнього насильства за номером 1520. Кожен кривдник, який допускає такі дії, має нести відповідальність, і він її несе. Станом на сьогодні у нас вже дуже добре відпрацьований механізм реагування на такі прояви, на будь-які прояви насильства. Тому в першу чергу ми маємо на меті інформаційного характеру сьогоднішнього звернути увагу про те, що це важливо, про те, що в нашому суспільстві цього не має бути, про те, що кожен несе відповідальність і не має бути байдужим. Не новорічний запах. Ялинки, що смердять гірше за скунсів. Такий дієвий метод боротьби з крадіями застосовують зеленбудівці. Аби не вирубували хвойні дерева, їх обробляють спеціальним розчином. І навіть якщо на вулиці він не відчутний, не піддавайтесь спокусі, бо в теплі така ялинка зіпсує вам новорічний настрій. А штраф за несанкціоновано зрубане деревце – від 800 до 4,5 тисяч гривень. Кожного року в парках нахабно цуплять десятки ялинок. Зрізають або під корінь, або просто верхівку. Щоб виросла така ялинка, потрібно від 5 до 10 років. Але не задумуючись над цим, люди шкодять і вирізують ці ялинки. Аби уберегти зелених красунь від крадіжок, їх уже другий рік обробляють спеціальними смердючими репелентами, що не шкідливі для дерев, тварин та людей. Спочатку оприскують найменші ялинки, які у першій групі ризику. Ми проводимо просвітну кампанію і завжди кажемо, що навіть якщо ялинка не має запаху на вулиці, то після її обробки вона буде мати різкий запах вдома, тому не намагайтеся встановлювати такі ялинки, які ви вважаєте, що можна зрізати в парках і скверах, бо це псує вам настрій. Лише згодом спритник зрозуміє, що принісши додому ялинку з парку, замість святкової атмосфери отримає каналізаційний сморід із нотками хлору. Адже реагент розкривається в теплі. До того ж, запах стійкий і не одразу вивітрюється, тож краще таки придбати деревце. Є альтернатива, це навіть у горщику зелене насадження, яке буде тимчасово у будинку. Після Нового року можливо його висадити до себе на дачу, на грядку, біля будиночку, наприклад, або навіть віддати нам, або передати. Ми його висадимо в парках, сферах, які їм ближче до будинкової території. Окрім морального аспекту, варто пам'ятати і про штраф за такий злочин. Ольга Киселич, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Пішов рахувати зірки. У столиці зникла популярна скульптура «Їжачок в тумані», що стояла на вулиці Рейтерській. Кияни почали хвилюватись. З'ясувалося, що їжачка прибрали на час реконструкції скверу. Згідно з проєктом громадського бюджету, у сквері мають обновити газон, змінити бруківку, встановити енергоефективні ліхтарі і нові арт-об'єкти. Але і їжачка обіцяють повернути. Ми почали ось буквально тижні три назад. Тут просто дві команди, вони працюють окремо друг від друга. Процес проходить в районі сроків, як ми встигаємо все, прокладаємо систему поливу для часткового поливу газону, а також кущових насаджень. Ось такі новини цього часу. Про спортивні далі Євгенія Золотоверха. Ну а повний огляд подій середи о 21-й. В ефірі «Спорт» моє вітання. Вирішальний матч-дей у Лізі чемпіонів. Донецький «Шахтар» вже зовсім скоро прийматиме у Харкові «Аталанту». Перемога дозволить гарантувати місце в плей-офф. Нічия лише дасть шанс
у разі перемоги «Ман-Сіті» у гостях над Загребським «Динамо». Плюс гірників у тому, що вони підійшли до матчу з італійцями без кадрових втрат. Це розв'язує руки Луїшу Каштру у виборі тактичних схем на матч. В Італії «Шахтар» переміг «Аталанту» 2-1 у компенсований час. І тепер перемога також потрібна обом суперникам, але цей тур останній. Можливості виправити результат вже не буде. Відтак, психологічна стійкість матиме першочергове значення у боротьбі, яка розпочнеться з 5 до 8 вечора на харківському «Металісті». Те, що наш літак до Харкова запізнився, жодним чином нас не розхитає. Ми ретельно готувалися, добре розібрали суперника. Будемо повністю готові до матчу. Обидві команди хочуть пройти в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Думаю, шанси абсолютно однакові – 50 на 50. Має бути дуже цікава зустріч чудових команд з сильними футболістами. Боротьба буде йти до самого кінця. Ну, а час кульмінації у Лізі Європи для «Динамо» стрімко наближається. Завтра кияни прийматимуть швейцарський «Лугано». Можливість подолати бар'єр групової стадії дасть лише переможний результат. Протистояння на Олімпійському покаже, чи здатна команда перемогти середнячка чемпіонату Швейцарії тут і зараз. «Лугано» дав справжній бій синьо-білим на своєму полі, не дозволивши себе обіграти. Тепер нічия господарів не влаштує, на відміну від швейцарців, які перед матчем в Києві розійшлися миром з «Ксамаксом». «Динамо» зазнало болючої домашньої поразки від «Зорі» в чемпіонаті України. І забути про невпевненість і не пропустити голу – це дві передумови, які спростять динамівцям досягнення мети. Надо входить в матчи с более высокой концентрацией, потому что постоянно пропускаем, ну не постоянно, есть моменты для того, чтобы мы могли получить мяч в свои ворота. И, если честно, начинать с 0-1, конечно, неприятно. Поэтому завтра надеемся, что все-таки команда выйдет еще более сфокусирована на том, чтобы не пропустить и как можно забить больше голов. На такие игры, наверное, и настраивать нет смысла, потому что все хорошо понимают важность этой игры. И все прекрасно знают, что, в принципе, все в наших руках. От нас все это зависит. Это очень важно. А то, что кадровые, ну, к сожалению, из-за перебора карточек мы не можем рассчитывать ни на Шабанова, Сидорчука, Вербича. Ну, такая ситуация, надо ее воспринимать. Мы узнали об этом не вчера. Ну, а футбольна асоціація студентів Києва відсвяткувала 20-річний ювілей. Серед почесних гостей урочистостей можна було зустріти ректорів вишів, функціонерів, тренерів та найуспішніших футболістів. А успіхи у киян дійсно є. У листопаді наші хлопці здобули бронзові нагороди чемпіонату Європи серед студентських команд та увійшли до топ-десятки кращих студентських колективів на Кубку світу в Китаї. Розпочався вечір з демонстрації фільму про заснування ФАСТ, після чого керівництво організації на чолі з президентом Вадимом Місюрою відзначили грамотами та подяками найактивніших творців успіху футбольної асоціації студентів Києва. Особливо приємно відзначити подяку колективу спортивної редакції телеканалу «Київ». Наше завдання, коли ми сьогодні збираємося і святкуємо з нашим колективом, з нашою командою, з тренерами, ректорами, гравцями це свято, ми говоримо про історію як сьогодення, тому що ми хочемо пам'ятати свою історію, і це є платформа для наших майбутніх здобутків. Я був присутній на футбольних матчах, ну як, ну це спорт. Вони відрізняються майстерністю, але це спорт. От мета – перемогти, вони грають, вони страждають. Ну, тобто це дуже цікаво і це спорт. Невідомо, хто придумав ті затори, але уникнути їх завжди приємно. А де саме зараз затори у столиці, знає Максим Палій. Просто зараз розкаже в програмі «Київський радар». А я кажу, наразі це все. До зустрічі.